Це вулиця Шевченка у селі Вільхівка, що на Іршавщині, жителі якої найбільше постраждали під час останнього паводку. Нагадаємо, у грудні 2017 року дамба річки Боржава не витримала, і велика вода затопила всю долину разом з будинками та тепличними господарствами. Повінь стала рекордною за рівнем підтоплення. На будинках досі видно межу, де була велика вода. Двері згнили, поклались на нові, своїми силами. Ніконич не робить. Роблять там вже другий місяць. І тут ми забуємо, бо ніки, ми живемо з цих город, у нас теплиці, ми все лише живемо. Та прийде оп'ять вода, де через місяць, бо зорвися, це вже два місяці посуха. Підвищення дамби підготовлюють, чистують там, заросло і все, ріку почали чистити, Боржаву. Як не боїмося? Ну, вже страхуємося. Вже страхуємося. От водиться, застрахуйте, а води не страхує, компанія ніколи не хоче страхувати. А взагалі цю нашу вулицю забудьте за страховку. Нам і копійку ніколи не дав. Все за свої кошти зробили, нічого. Усі стіни лопають, усе, навіть на підвіконниках лопать. Не рубильник нікого не дав, навіть вулицю тут зробили немножко. Справді, дві вулиці у селі, які постраждали від паводку, засипали щебенем. Ніякої компенсації не було. Люди проводять ремонти за свій кошт. З державного бюджету на паводок не виділено, тільки проводилася засипка вулиць, на яких, які були підтоплені. Кошторисна документація була профінансована з сільського бюджету, це приблизно 27 тисяч гривень. А також ці роботи були виконані з обласного бюджету на 1 300 000 гривень. По укріпленню дамби не було ще проведено ніяких робіт, тільки проєктна документація зараз проходить експертизу. Також це було профінансовано з сільського бюджету, ну, приблизно на 4 300 гривень. Чи відновлюють дамбу річки Боржава та чи отримають компенсацію жителі села Вільхівка, які постраждали від повені, таке питання адресуємо голові Іршавської РДА. Отримали кошти в розмірі 8 мільйонів 200 гривень на інфраструктуру, на відбудову, на аварійно-відбудовні роботи по інфраструктурі. От, ці гроші до 31 серпня ми провели всі аварійно-відбудовні роботи. Це і встановлення мостів, гравійна підсипка доріг в селі Вільхівка, це берегоукріплення. Ведуться роботи по наращуванню дамби. Вот, цена вопроса 25 миллионов порядка. Вот, на сегодняшний день, по последним данным, выделено порядка 6 миллионов гривен, которые разбиты поэтапно до конца року. И на сегодняшний день работы ведутся по наращиванию дамбы. Что касается жителей села Вельхівки, на жаль, документы мы все подали на область, область в свою очередь на Кабмин. Вот, но гроші по відшкодуванню для населення не прийшло. Вже осінь. Незабаром почнеться сезон дощів. Люди налякані, що ситуація може повторитися. Адже річка Боржава регулярно підтоплює населені пункти Іршавщини та Виноградівщини. Для довідки, у грудні 2017 року вже вп'яте дамба не витримала велику воду. Проте обіцяних коштів для її укріплення та компенсації постраждалим наразі область не отримала. Закарпаття за підсумками двох кварталів мало отримати 101,4 мільйони гривень компенсації. Це сума встановлена, підтверджена необхідними розрахунками і в тому числі Держказначейством підтверджено, що от Закарпаттю належить отримати такі ці гроші, але їх досі немає жодної копійки. Ці гроші необхідно вже освоювати, інакше, ну, якщо вони прийдуть у листопаді, то смислу з них немає ніякої. Тому голова адміністрації Геннадій Москаль прийняв рішення, щоб пришвидшити виділення цих коштів, які от Закарпаття має отримати по закону. Він звернувся в окружний адміністративний суд Закарпатської області із адміністративним позовом проти Державної казначейської служби України з проханням визнати протиправної її бездіяльність. Ярослав Гала скаже, це крок відчаю, адже фінансування дорожньої галузі у 2018 році дуже мізерне. Проте й освоїти ці кошти у цьому році вже надії немає. Тому й на компенсацію людям наразі розраховувати не варто, принаймні до кінця поточного року. Подзвонимо у двері.